Ось і добігла кінця весна, а з нею і мій четвертий семестр у коледжі. Ну, не враховуючи практику, звісно. Сталось так багато цікавого, а на літо є стільки планів. Тож розкладемо все по поличкам. Спочатку про коледж. Цього семестру було завдання з зірочкою, бо до всіх справ додалось НМТ. Яке я вважаю непотрібним, так як поступати в універ я не збираюся, а якщо плани колись то зміняться, то його можна буде здати в той рік. Тож, НМТ – це просто для галочки, я обрала англійську додатковою, і усією моєю підготовкою було читання івентів з Діфо Діджей. Лол. Я ніколи не знала, що ти вмієш спілкуватись китайською, Мійко-чан. Та-та, але це ще не все. Я вмію говорити іспанською, французькою, малайзійською, арабською, російською і португальською і... Наше просувне! Те, що я зовсім не готувалася, не заважало мені отримати з української мови 160, а з англійської 148. Ну і з історії 148, а з математики 131. Давайте просто перейдемо до творчості і почнемо обговорювати завдання в коледжі. Завданням з профмайстерності був фірмовий стиль коледжу, тобто насправді зробити каталог про якусь спеціальність чи на подібну тему і всякі додаткові штуки до цього. Спочатку я, так як це я, хотіла зробити артбук, тому що малювання – це ж моє, я хотіла зробити багато скетчових і не лише артів на тему художньої вишивки. Як спеціальності, яка нікого особо не цікавила, всі більше робили щось круте на тему графічного дизайну. Але все перейшло в те, що я вирішила все зробити як журнали з прикольними композиціями колонок, гарними шрифтами і, головне, текстом, який щиро надихає піти на цю спеціальність. Бо я люблю вишивку, люблю культуру і просто надію, що ця спеціальність і її потреба ще не скоро загнеться. Але з любові мого викладача до фотосправи, вся друга половина альбому – це галерея. І фото – це не моє, не я його фотографувала. Але я розумію, навіщо це треба в даному випадку, хоч я і могла це все саме намалювати. В додачу до цього я зробила стікери, спеціально для яких придумала таку персонажку-художницю. Ці стікери є в Телеграмі, ними можна вільно користуватися, думаю, художникам сподобається. Але увага, якщо вам прям дуже сподобався цей стікер-пак, ну подивіться, який він гарний, то такий ви можете купити за 50 гривень за листочок. В наявності дуже мало і вони зараз дуже унікальні. Тому, якщо хочете підтримати мене, просто пишіть мені і купляйте. І старіші стікери з Руї теж купляйте. І ще в мене є взагалі-то значки. Дуже унікальні, всього по одній штуці на весь всесвіт таких значків. От просто прикиньте, наскільки крута штука у вас може бути. Всього лише за 55 гривень. Значок і за 50 гривень стікер-пак. Задумайтеся, я хочу їсти. Каталог. Загалом результатом я задоволена. Дивитися, як своя робота надрукована в цілу книжку, прикольно. Від цієї надрукованої роботи в мене було якесь приємніше відчуття, ніж від попередньої, яка забрала в мене забагато сил. І до того ж, закінчення минулого семестру повністю підкосило все від моєї успішності в першій половині цього семестру до того, що я не впевнена, чи буде в мене взагалі через це стипендія. Серйозно, не знаю, провалений цей семестр чи ні. І звісно, це дуже вплинуло на статистику каналу, яку я вирівнюю і до цих пір. Уже півроку. Надіюсь, це відео ви поширите і будете дивитись до кінця, поки спокійно собі малюєте чи п'єте чайок. Ну, давайте без води переходимо до композиції. Завдання композиції полягало в триптиху. Від простого до складного. Я довго над цим морочилась. Триптих, якщо що, це три окремі картини, які пов'язані одне з одним, але конкретно тут це мала бути одна картина, яка від простішого до складнішого ускладнюється. Ну і в мене це мав бути то краєвид міста, яке розбудовується, то Марін із порцелянової лялечки в різних образах. Кожен все складніший. Але треба було щось, що взагалі не змінюється по сюжету, але змінюється. Але, знаєте, це якось нудно, але, що забагато, але, коротше. Коли я була в відчаї, що все не підходить, все не так, все не йде, я показала викладачу роботу на конкурс від «Сумної вівці», який не виграла, бо їхнє бажання до того, що видавати обмежується не настільки прикольними вівцями, як моя. Ну що ж, їх діло, зате по навчанню цей арт підійшов.
І все, що треба було мені з ним зробити, це упростити. Тобто спочатку я зробила найскладніше взагалі для іншого завдання, а потім він підійшов сюди. Та й супер. Ну, ось і вся моя композиція. Далі дизайн упаковки. Це завдання забрало, мабуть, найбільше сили часу. Я думаю, десь так, ну, більше 50 годин. Наша група – першовідкривачі цього завдання. До цього ніхто в нашому коледжі не робив адвент-календарі для косметики. Тож ми навіть не мали приклади з минулих років, як це було зроблено би. Але всі цікаво справились. У мене це 24 артики персонажів Санріо і косметики. Я люблю такі няшні штучки і виглядає дуже миленько. Клеїти вручну 24 однакові коробочки було муторно. За ціну друку і дизайнерського паперу взагалі мовчу. Але ось такий результат ми маємо. Рисунок. Тут у нас дві такі аудиторні і самостійна. На другій аудиторній мені дуже подобається, як вийшла пташка. Я боялась за неї братися, а вийшло, що за одну пару буквально з нуля її зробила, і вона вийшла така крута. Мабуть, я люблю малювати пташок. Мабуть, я просто люблю цих створінь, вони дуже класні, то чому б їх не малювати гарно? У багатьох однокурсників пташка чомусь не така схожа на постановку, ніж у мене. Але, думаю, це було хорошим тренуванням для нас, бо в наступні семестри пташки ще будуть. За першу аудиторну мало що можу сказати, вона просто є і просто, ну норм, ну, кусок хліба. Ну, а самостійно знайомтесь, якщо бачитесь вперше. Моя графічна мальовка, приблизно така ж, як і буде в моїх мальописах. В яких мальописах? Про це пізніше у відео! Це моя улюблена будівля в Вижниці, Вижницький залізничний вокзал, який не працює вже декілька років. Я не знаю, з яких причин, але я дуже любила і люблю цю будівлю. Хоч я завжди просто проходжу повз, вона для мене чомусь багато значить. А ще, коли я малювала цю роботу, я дивилась проходження Undertale Yellow на фоні. Тож тепер цей малюнок і будівля для мене значить ще більше. Дуже зворушливу історію, з якою я всім дуже раджу ознайомитись. Українською проходження робив Вокорс, в якого я зараз і в команді озвучки. Ну, а можете і самі скачати і пограти, якщо не такі зайняті, як я. Ця історія варта того. Живопис. На живописі було теж дві аудиторні і самостійні. Я відчуваю, як мої уміння в акварелі покращуються, але вилизано і реалістично нею малювати я не можу. Те, що на квітах самостійної, мені набагато ближче, і якщо в мене щось і буде виходити в живописі, то такі розмиті прозорі штуки. Ну, а ще в кінці минулого семестру я взагалі казала, що акварель – це прям взагалі не моє. Загалом, це вся картина по тому, що в мене є по коледжу за цей семестр. Спочатку завдання здавались не зовсім близькими мені, але зараз я рада, що маю такий результат. Думаю, цей досвід в чомусь знадобиться. Перейдемо до планів каналу на літо. Думаю, всім цікаво, що ж вас чекатиме. По-перше, графік лишається той самий. Одне відео кожні 10 днів. Літом більше часу, тож думаю, я точно втримаюся в цьому графіку і ніяк його не буду пропускати. Тому не відписуйтесь від думки, що я вас покинула. Всього лиш на тиждень. У мене все вчасно. Тож, план такий. З причини, яку я назву вам пізніше, різноманіттям не будуть виділятись відео. Я планую завершити українську озвучку усіх серій міні-секаю, тобто всі 7 серій, які залишились. Ви вже, мабуть, забули, що я тут озвучки виставляю. Але на це літо я мобілізую команду і буду конкретно працювати над цим з одної причини. Озвучка мене більше не цікавить так сильно, тож я хочу завершити цей проєкт, не кинувши його на призволяще, і розпустити команду. Дуже не факт, що на цьому каналі ще колись буде озвучка. Хіба я дуже захочу одноголосно озвучити щось типу Draw My Life від Sugar, якщо Оуди пам'ятають, що була така штука. Тож тепер ви знаєте, якими буде більшість відосів. Крім цього, я працюватиму над анімацією, яку почала зимою. Це буде фактично повноцінний кліп. Але чому так мало різноманіття і моєї уваги конкретно на каналі цим літом? Переходимо до нового виду відео, які, мабуть, будуть досі в рубриці «Арт-осінь». Звітність за сезон. Звітність чого, спитаєте? Двох великих проєктів. Перший – мальописи. Я хочу зробити збірку українських коміксів.
По більшості вони надихались мангою, читатимуться справа наліво, бо я це люблю. Будуть це історії по 10-15 сторінок. Всього я хочу зробити по одній подібній історії на рік. Тож робити збірку я планую протягом 10-15 років. Мені набридла моя організованість, яка ніколи не доводила ніяких коміксів до кінця, майже. Проте ми не будемо. А на цей раз я визначилась, що це варте великої кількості уваги. Тож, якщо не в кінці літа, то десь в цьому році точно перша коротка історія буде готова. Для цього у нас і буде звіт сезону. В кінці кожної пори року я буду звітувати за те, що вже є зроблено по цьому і іншому проєкті. Тож, звіт за весну 2024-го. Є декілька сюжетів. Вони час від часу неконтрольовано влітають мені в голову, я їх швидко записую. І десь там років через 10 я дійду до малювання того, що придумала буквально вчора вечором. А да, я вчора вечором ще одну чергову історію придумала. А може ні? Ви ж пам'ятаєте відео про проблему кількості ідей? Може я вирішу, що ця ідея недостойна реалізації і виберу найкращі і реалізую найкращі? Так от, є оті декілька сюжетів, а цього року я працюю над твором, який називатиметься «Черга». Попередження про те, що більшість історій будуть горорами. Моєю ціллю є передати жахливу атмосферу, страхи, переживання, темні історії персонажів, в яких нелегка доля. Тож, так як зараз я працюю над цією історією, що у нас є? Вона буде досить проста, для неї вже є скетчі, є дизайн головної персонажки, є обкладинка. І навіть перша з, по-моєму, 12 сторінок уже є. Я вірю, що в мене не буде вагомих причин закинути цю роботу, і за літо я її зроблю. Якщо ви з майбутнього і цей комікс уже готовий, то почитайте його. Кілька хвилин вашого життя в майбутньому займуть дуже багато годин в мене зараз. Ну а другий же проєкт – це пробна власна ціла гра. Так, саме ціла гра, візуальна новела. Стався ряд причин, по яким я захотіла відновити те, що закинула в 13-14 років. Нагадую, через пару місяців мені 18. В результаті буде гра з двома кінцівками. На даний момент є повністю розписаний план роботи над нею, що дуже важливо. За ним вона буде готова до або хоча б у 2026 році. Я не знаю, наскільки важко буде йти процес роботи, так як я пробую це вперше. Але якщо той чордовий сценарій, тих персонажів, яких я створила в середній школі, у мене вийде переробити так, як я хочу, вам точно сподобається ця маленька пробна гра? У планах за літо повністю прописати весь сюжет, діалоги і заодно знайти редактора, який перегляне, чи нема помилок у тексті. Що буде далі, буде видно потім. Тож, ось такі грандіозні в мене плани. Але ви спитаєте, Наталя, це все ж поки що буде неприбуткове. Про що ти думаєш? Тобі 18 вже в кінці літа. До речі, скоріше всього, в честь цього буде святковий стрім. Тож, крім цього, за рахунок того, що на Ютубі буде все одноманітно і не дуже важко, я постараюсь сконцентруватись на покращенні своїх навичок і буду намагатись розкручувати соцмережі. Дуже хочу викласти нарешті багато своїх проєктів на Behance, щоб було портфоліо, бо по суті я багато чого можу, але поки в такому становищі, що нікому мої послуги не здались. Максимум якийсь знайомий замовить арт за 100 гривнів та й все. Ну, це не діло. Я не знаю, чи буде в мене стипендія. Як вже казала, цей семестр був підкошений, і, наприклад, історія України через це досить таки завалена, на жаль. Тож буду пробувати. Я в цьому житті налаштована не марнувати час, а творити і творити. Бажано ще й так, щоб за це якісь гроші були. Хех. Як ви розумієте, те, що я буду робити, може мати дуже багато цікавих матеріалів в процесі. Може, хотіли б слідкувати за цим всім на Buy Me a Coffee? Будь ласка, напишіть в коментарі напряму, якщо конкретно ви бажаєте і маєте можливість оформити щомісячну підписку.
Якщо такий коментар буде, я одразу ж зроблю Buy Me a Coffee і буду там постійно робити контент і готова просто розказувати все найцікавіше, не знаю, декілька разів на тиждень по посту про те, що я зробила і що ще буду робити, і всякі додаткові матеріали, і всяке таке. Якщо за якийсь то долар в місяць ви готові за цим слідкувати, то, ну, пишіть! Я зроблю, чесно! До монетизації на Ютубі ще довго. Так як мої відео дивляться далеко не повністю, а треба саме години перегляду. Якщо вам нема що робити, вмикайте на фоні записи моїх довгих стрімів, може комусь треба якийсь фоновий шум, то ось він! Дякую за будь-яку активність, я обожую тих чудових людей, які не просто підписуються, а дивляться відео повністю, поширюють тим, кому це буде цікаво, і тим більше пишуть коментарі. Такі всі соточки, я дуже вам вдячна. Медалька всім, хто додивився до цього моменту. Надіюсь, ви чудово помалювали, поїли чи поробили інші справи з цим відео на фоні. Або ж просто подивились його, не відволікаючись на інше. Ну, очікуйте нові відео і бувайте!